До редакції телеканалу «С+» звернувся мешканець колись зруйнованої багатоповерхівки міста Миколаївка. Дивом залишившись у живих у 14-му, пенсіонер отримав ключі від відновленої квартири по вулиці Мира, 11, через 2 роки. Втім, радів недовго. Наразі перед входом у квартиру відвалилась плитка. У самій квартирі на 5-му поверсі почав текти дах. Відшаровується лінолеум, сипеться штукатурка. Ну, воно все тут сипеться, ось воно. Василь Порфирович розповідає, лінолеум під меблями провалюється. Довелося набити на стільці дощечки. Щодо даху, який тече, то його врешті відремонтували, однак стеля знову посипалась. Кришу зробили, все нормально, штукатурили, потолок. Через 3 дні, значить, накрилися, обої полетіли, в мене полетіли, от сусідки рядом, значить, все. Переклеїли обої, значить, потолок зробили, а потім зробили, воно, бачите, опять посипалося. На пенсію у 1246 гривень відновити стелю Василь змоги немає. Крім того, чоловік скажеться, що продувають вікна і взимку дуже холодно. На низьку температуру нарікають і ті мешканці будинку, квартири яких постраждали частково. Окна міняли і нікуди, як вони або не задулили, задули плохо, або замазали. Коротше, я зараз сплю під ватним одеялом і замерзаю. Підрядна організація «Промстроймонтаж», що відновлювала будинок пана Василя, працює неподалік. Наразі займається будівництвом 2-поверхівки по вулиці Синецького. Аби домогтись нормального ремонту, чоловік близько року ходить до будівників. Поки марно. На цей раз Василь завітав на будмайданчик разом з нашою знімальною групою. Нам пояснили, що обвал штукатурки – це конструктивна проблема всієї будівлі, яку треба розбирати до 1-го поверху. Ну, там движение стен, которое отражается на потолке, и улетает шпаклевка. Это надо разбирать до 1-го этажа все здание. Наразі тут зазначають, що малярів на об'єкті немає. Обіцяють надати робітників одразу за можливості. Штукатурку відновлюватимуть не вперше. І, судячи з усього, не востаннє. Будемо приходити і переділювати. От 5 років у нас гарантія, будемо ходити і робити. Другого я нічого сказати не можу. Скільки чекати, поки не ясно. І все ж Василь Порфирович надії не втрачає. Каже, живий і то добре. Однак зиму хотів би зустріти у затишній оселі.